Обрання запобіжного заходу підозрюваному у вимаганні грошей В'ячеславу Осетрову. На Миколаївщині від сказу помер чоловік. В серпні його покусав безпритульний собака. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Шістдесят днів у слідчому ізоляторі без права внесення застави. У Миколаївському центральному районному суді обрали запобіжний захід В'ячеславу Осетрову, якого підозрюють у вимаганні 660 тисяч гривень у підприємця Григорія Ткаченка. За версією слідства, раніше засуджений В'ячеслав Осетров – організатор злочинного угрупування, члени якого вимагали гроші у підприємця Григорія Ткаченка. У разі несплати погрожували йому та його сім'ї. Прокурор Олександр Шаповалов оголосив суду про зміну прізвища потерпілого у слідчих матеріалах з метою його захисту, а також надав протокол, у якому були розшифровані розмови В'ячеслава Осетрова і Григорія Ткаченка. Підозрюваний факт погроз відхилив. Захисник В'ячеслава Осетрова Володимир Марченко каже, у слідства немає доказів, що підтвердили б тиск та погрози з боку його підзахисного на адресу Григорія Ткаченка. Тут говориться про те, що є у Соколовського борги, які треба сплачувати. А які борги? Можливо, це борги за якісь виконані роботи або за якісь там матеріали, які необхідні для будування доріг. Про це тут не говориться. Тому це тільки видумка прокурора про те, що саме Осетров вимушує віддавати дороги. Конкретики в цьому протоколі немає. Прокурор Олександр Шаповалов висловив сумніви у правдивості заяви обвинуваченого, у якій В'ячеслав Осетров розповів суду, що Григорій Ткаченко заборгував йому гроші за посередницькі послуги при закупівлі будівельних матеріалів та палива. Обвинувачувач наполягав, щоб суд звернув увагу на покази потерпілого і розшифрування аудіозаписів. В цьому протоколі йде річ, йде мова про фактичну загрозу застосування насильства відносно потерпілого в разі непогашення боргу. Крім цього, будучи допитаним, потерпіло Соколовський повідомив, що коли відбулася ця розмова, слова «тебе що проткнуть», які сказала Осетров, супроводжували з демонстрацією ножа. Після розгляду всіх матеріалів суддя оголосила запобіжний захід. Клопотання слідчої особи по Миколаївській області Тарамущенка, погоджено з прокурором прокуратури Миколаївської області Шаповалом про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Осетрова задовольнили. Застосувати на строк 28.02.2020 року до підозрюваного Осетрова В'ячеслава Валерійовича 11.07.87 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Повний текст ухвали буде оголошено о 10 годині 17.01.2020 року. На ухвалу протягом 5 днів з моменту її оголошення до Миколаївського апеляційного суду може бути подана апеляція, подача якої не зупиняє дію ухвали. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, у суботу, 11 січня, правоохоронці затримали 5 чоловіків, 4 на одній з вулиць міста Миколаєва, ще одного в кафе, де він очікував на інших учасників. Чоловікам інкримінують скоєння злочину за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Всі вони жителі Миколаєва віком від 25 до 42 років. З місця події поліцейські вилучили 250 тисяч гривень, а в одному з транспортних засобів – зброю. Згідно чинного законодавства, подібні злочини караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. 31-річний чоловік помер від сказу на Миколаївщині. Про це повідомив речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. У серпні минулого року 31-річна людина отримала укус безпритульної собаки. Громадянин звернувся за медичною допомогою, йому було рекомендовано огляд травматолога та вакцинація. Але чоловік прийняв для себе відповідне рішення і не звернувся за подальшою медичною допомогою. І вже 11 січня він звернувся за медичною допомогою до іншої лікарні. З важким перебігом, йому було діагностовано важкий перебіг сказу з усіма симптомами. На жаль, вчора цей чоловік помер. Зараз ця ситуація знаходиться під постійним і неусипним контролем управління охорони здоров'я та обласної державної адміністрації.
Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов каже, хвороба СКАЗ має 99% летальності. Інкубаційний період СКАЗу у людини триває від 1 тижня до року, залежно від різних факторів. У 2019 році до лікарні звернулось близько 2000 містян з укусами від тварин. Якщо звернення до лікаря було в перші години або першу добу після укусу, то ця хвороба профілактується, тобто вона не лікується. Якщо вона розвинулась, ліків проти неї немає. Коли починається хвороба, коли ми отримуємо світобоязнь, печіння в місці укуса, фотофобії, тобто вже розвернуто клінічну критину цього захворювання, надій на позитивний вихід цього хворого у лікарів вже немає. Заступник директора державної установи Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатенко говорить, скільки людей звернулося по допомогу у Миколаївській області минулому році. Звернулися за допомогою 2696 осіб. Це люди, які звернулися за антирабічною допомогою. При цьому доведено, що 41 з них були в контакті з хворими на СКАЗ тваринами. Тварина була або забита, або вона потрапила вже не живою, звісно, потрапила до лабораторії Держпродспоживслужби, до ветеринарної лабораторії, де встановлено діагноз тварині СКАЗ. Олександр Гресь, Василь Фільмон, Юлія Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Побачимось.